Всім доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні 27 грудня, 25 рік, і ми, Україна, пережили жахливу ніч. Київ буквально не спав сьогодні. Друзі, ми давно не пам'ятаємо такої жахливої атаки. Вона продовжувалася всю ніч і продовжувалася ще вранці, тому що я ще вранці чула вибухи. Боже. Прямо біля нас. Над домами прямо сбивают. 4:30, 27 декабря. Всю ніч не спимо. Да. Ти чуєш? Летить. Ай-яй-яй. Боже, що робиться? У мене ж серце колотає. — 5:45. Я ж кажу, всю ніч. Всю ніч. Знову не спала. Летить. Воєнний Київ, будь ласка. На Різдво. Боже, совсем рядом. О, Господи. А я лежу, ні в яке укриття не йду. Нормально це? Ти подивись. Ну що, нормальне Різдво? Да. Ай-яй-яй. Дуже близько, сигналізація спрацювала. Да. Ай-яй-яй. Угу. І люди бігають по Вон всі вулиці. люди повискакували Це на бігають, в укриття побігли. Да, да. Ну, ми з Кулею не біжимо в укриття, нікуди не біжимо. Вон всі біля укриття стоять. Все, вже стоять. Ну, Да. тому що нормальні люди, а ми лежимо. Ціла толпа стоїть. Може, будемо одягатися? Ой, не знаю. Фух. Субота, 27 грудня. Київ пережив страшенну атаку. Зараз 12 годин 30 хвилин, і я чула знову у нашому районі вибух. Щойно пролунав. Але дивлюсь, люди ходять за покупками, магазин, вулиця більш-менш пожвавлена. Але ж кажу, всю ніч не спали через таку атаку страшенну на Київ. Я перепрошую за свій зовнішній вигляд. Ви завжди звикли мене бачити в нормальному вигляді, нафарбована, квітуча Аріна. Сьогодні не до цього. Вперше в житті мені не соромно за те, що голова в мене не помита. Внаслідок цієї жахливої атаки ми зараз без опалення, батареї холодні, немає гарячої води, світло поки що є.
Більша частина Києва без світла зараз, без гарячої води і без опалення. Тобто квартири холодні у киян. Прикро це все. І атака була майже на всі райони Києва. Сьогодні наш район дуже постраждав. Я не буду вам, друзі, сьогодні записувати, бігти на місце пригоди, як то кажуть. Але постраждав і будинок, де я вам часто дуже знімаю, біля торгівельного центру «Проспект». Там є влучання. Будинок. Зранку не ходили трамваї, тому що все це валялося на проїзній частині, на дорозі. Але все, ви знаєте, що наслідки дуже швидко ліквідовуються, і вже трамваї ходять, і кияни, саме головне кияни, друзі, це якийсь сюр, я вам вже 100 разів про це говорила. Щойно Коля виходив за хлібом, бо зрання я приготувала супчик овочевий, і каже, в магазині повно людей, всі затарюються, всі скуповують продукти, життя б'є ключем, наче нічого і немає. Ви уявімо, друзі, це якийсь сюр, тобто нас отак от нищать вночі, да? Це продовжується ще вранці. І прямо під час останнього вибуху Коля був в магазині, купував хліб, і всі люди, як ні в чому не бувало, роблять покупки, ходять, готуються, мабуть, до Нового року. Ось в таких умовах ми живемо. А дехто хоче, щоб ми що, попелом голови посипали, щоб ми плакали. Це є такі у нас кияни. І в моєму оточенні такі є. Ой, мені нічого не треба, я Новий рік не буду відмічати. Ми теж не будемо відмічати, друзі. Але факт є факт, що Новий рік на носі нам отаке виробляють. Ще невідомо, що буде в новорічну ніч. Хто дивиться мій канал постійно, ви знаєте, що в новорічну ніч у нас постійні атаки. Так що буде далі, нічого не відомо. Я хочу вам, я не буду зараз робити зводку, ви всі прекрасно знаєте, вже подивилися аналітиків наших політичних. Я лише вам скажу, тут шалена кількість всього летіла на Київ. Я зараз говорю про Київ, я киянка. Ви на каналі Киянки. Я говорю тільки за своє місто зараз. Тільки про своє місто, про Київ. Так от, не перераховую оцих всіх БПЛА, які вони види, ракет, які види, сюди летіла страшенна кількість. Але я хочу зосередитися на областях Раші, з яких це все летіло. От послухайте, друзі, значить це Курськ, Орел, Міллерово, Шаталово, Крим. Далі Рязанська, Брянська область, Ростовська область, акваторія Чорного моря, ну ясно. Далі Вологодська область. Ви бачите, що робиться? Скільки я перерахувала місцевостей, да? З яких летять оці страшні руйнівні види озброєння. Ви бачите, що робиться? І я ж кажу, я сьогодні, коли подивилася, що в Києві, які райони постраждали, що тут в нашому районі, бо гупало так, наче у нас на голові. До речі, ви чуєте цей звук? Ми вже гадали, думали, що це. Витяжка у нас вимкнена. Зазвичай, коли витяжка вмикнута і десь є протяг в квартирі, такі свистячі якісь звуки. А це ж витяжки, вимкнули витяжку. Всі вікна зачинені. Іде ось такий звук. Що це таке, друзі? У мене вже голова отака. Зараз нап'юся спазмалгону і піду на вулицю, тому що, неможливо, просто неможливо це. І от подивіться, друзі, моя піжама оця, що я купувала в ведмедиках, дуже тепленька. Вона мені зараз в нагоді. Бо в хаті вже холодно. Відчувається, що батареї холодні і вже холодне повітря в квартирі. Ось так, друзі. Що вам
що вам сказати про це? Це просто жахливо, просто жахливо. От. У Дарницькому районі пожежа сталася на території приватних будинків. Виникла загроза розповсюдження вогню на будинок для літніх людей. Також у Дарницькому районі БПЛА влучив в 24-поверховий будинок, уже кадри ці всі ми бачили. От, на рівні 7-го поверху. У Деснянському районі зафіксовано падіння уламків на відкритій території, на території гаражного кооперативу. І є влучання уламків в 9-поверховий будинок. У Дніпровському районі уламками пошкоджені 3 багатоповерхівки. В одному з цих будинків, 18-поверховому, пожежа сталася на рівні 3-го та 4-го поверхів. Це там, де я вам показувала торгівельний центр «Проспект», от там прямо в цьому будинку. В Оболонському районі сталося падіння уламків на територію дачного кооперативу та на відкриту територію. У Шевченківському районі влучання БПЛА в верхній поверх 10-поверхового будинку, попередньо є пожежа. У Солом'янському районі внаслідок падіння БПЛА на відкриту територію в Яру вибуховою хвилею у будинку пошкоджені вікна квартир багатоповерхівки. І це вони говорять, що вони не атакують мирне населення, друзі. Ну, все це летить на мирних українців, на будинки. І отак, знаєте, не знаєш, що буде завтра. Сьогодні ти радієш, прикрашаєш ялинку, накриваєш різдвяний стіл, а завтра невідомо, що стається у кожного з нас. Тому уже сьогодні зранку я прочитала деякі коментарі моїх підписників. Люди запитують, як ми, слава Богу, Господь нас зберіг і на цей раз. Ось така ситуація. Тому, друзі, ну прикро це все. І ви знаєте, я коли задумуюся над цим всім, у мене волосся дибке. Ви знаєте, сил уже не вистачає. Просто не вистачає вже сил. Тому не знаю, як це буде, що це буде. У нас з Колею поїздка. Ми їдемо. Але якщо буде такий далі в Києві, нам прийдеться відмінити і цю поїздку. У мене ніколи в житті такого не було, як під час війни. Скільки поїздок я відмінила, друзі. І Рим я навесні тоді відмінила. І Прагу ми відмінили. І Східницю восени ми відмінили. Друзі, на руках білети. Ви думаєте, це так просто відміняти поїздки, бронювання готелів, повертати квитки? Ну, якщо це Укрзалізниця, це дуже просто зробити. Якщо ти онлайн купував квитки, ти швидко їх здасиш назад. Да? От. А якщо це міжнародні перевізники, ви знаєте, отак сидиш і думаєш. Ну, і зараз мені напишуть, сидить пані і думає про поїздки. Так, ми думаємо про поїздки. Так, це нормально для нашої родини, для нашої сім'ї. Ми не звикли лежати на диванах. Я знаю, дуже популярне зараз, таке ходить от серед моїх колег. Вони нікуди не їздять, вони ні до чого не прагнуть, вони лежать на диванах. Друзі, я не така, в мене дуже цікаве життя. Незважаючи, може це вік для деяких не молодий, ми з Миколою вважаємо себе молодими, незважаючи на наш вік, ми подорожуємо. Це життя справжнє. Життя на дивані, я вважаю, це не цікаве життя. Життя позбавлене емоцій і життя позбавлено у таких людей, життя позбавлене у тих яскравих барв, які потрібні здоровій психічно людині. Людині здоровій психічно. Але зараз не про це, зараз ситуація в Києві. Я більш ніж впевнена,
що на всіх новорічних різдвяних локаціях Києва зараз багато людей. Сьогодні субота. Хто уважний глядач на моєму каналі, ви знаєте, що я постійно показую вам шорти, що буває після таких напряжних ночей в Києві. Лунає музика на вулицях, виходять вуличні музиканти, виходять кияни, всі кудись ідуть, щось купують, якось розважаються. Так, це життя великого міста, це життя мегаполісу. Бажаю вам, щоб у вас в містах, звідки ви, не траплялися такі пекельні ночі. Бажаю вам тихих, мирних днів. Днів, коли країна готується до Нового року. Що він нам принесе, це тільки Господу відомо. Не забудьте зайти в церкву, помолитися за всіх нас, українців, за хлопців ЗСУ, які стоять зараз мужньо і захищають нашу країну. Я сьогодні з вами зустрілася, і серце моє спокійне. Па-па, і до зустрічі у мене на каналі. Щасти вам!